Міжнародний фестиваль-конкурс дитячого та юнацько-пісенного мистецтва «Кришталевий жайвір» в Тернополі проходить уже 18-й рік поспіль. Цього року в ньому взяли участь діти та молодь з різних куточків України, а також з Молдови, Польщі, Румунії і навіть з Нігерії та Китаю. Виступали на сцені солісти, дуети, тріо, загалом більше 100 чоловік. Вік учасників від 6 до 25 років. Мені подобалося дуже участвувати в цьому конкурсі. Я пів Дойна і Дері Захіров. Я думаю, что будет хорошее место и очень понравилось. Все конкуренты, которые приедут здесь, очень сильные. Ну, я тоже. Мне понравилось, когда в большой категории пела одна девочка Sweet People. Очень приятно брать участие в таких конкурсах. Я считаю, что никто не идеален и в любом случае надо себя усовершенствовать. В принципе, я исполняю песни в разных стилях, я себе пробую в разных направлениях и пытаюсь я подбирать репертуар, который будет подходить моему тембру, моему голосу, моим способностям. Артуру Галасу, який приїхав із Львівщини, 10 років. Хлопець виконував пісні не лише українською, а й іноземною мовою. Мені тато вибрав пісню італійську «Grand Amore» і написав мені італійські слова. Я дуже радий, вона дуже класна, і мені дуже подобається. Кию до люки пенсулей, і профомо дольче де ла пиласу, на воче дентру ке міста борданто, до наші соле. Ти знаєш італійську? Трошечки. Про що йдеться у цій пісні? Про кохання, як хлопець дуже обожнює свою дівчину, що ніколи не хоче від неї йти, завжди буде з нею і дуже її сильно любить. Тернополянці Елі Атаманчук 16. Дівчина розпочала свою співочу кар'єру ще у 3 роки. Розповідає, що пісня – це її життя. У сім'ї Елі усі музиканти, тому ким стати у майбутньому, яку професію обрати, не вагалася. Учасниця конкурсу зауважує, на сцені вона щаслива. Під час фестивалю виконала пісню Леонарда Куїна «Алелуя» українською мовою. Також я виконала пісню Марти Квочак «Пісня щастя». Цю пісню я співаю вже не перший рік. Також зняла на неї кліп і продовжую нею себе реалізувати. Організатори конкурсу зауважують, що учасники з Тернопільщини виступили добре і здобули чимало призових місць. Є серед тернопільських дітей, є діти із районів, є діти із сіл, досить далеких сіл Тернопільської області, які зайняли перше місце. І Заліщики, і Бережани, і Більше Золоте, і Товсте. Є досить хороші діти, професійно підготовлені. Нагород багато, є багато перших місць, тому що діти змагалися в 4 вікових категоріях. Це нагороди в кожній віковій категорії. Крім того, є гран-прі, звичайно, найсильнішому учаснику. І є така нагорода, як називається у нас «Little Pri». Це найменшому, такому найяскравішому учаснику із першої вікової категорії. Володаркою гран-прі стала Альона Луценко з Білої Церкви Київської області. Нагороди отримав кожен учасник конкурсу. Гості із-за кордону відзначили високий рівень проведення фестивалю. Ірина Терлюк, Василь Панчук, Вісті ТТБ.